Ігор, я вітаю тебе на програмі «Інша сторона». Вітаю тебе. Я почну з того, що я про тебе знаю. І от те, що в мене є, яка інформація про тебе. Ігор Трофимюк, 38 років. Є сім'я, дружина, двоє дітей. Проживаєш в Дубно. Сам по освіті, у тебе є музична освіта. Рівненське музучилище по класу фортепіано. Більше того, ти, це не просто музика, те, що у тебе є по освіті, це взагалі твоє життя, музика, так? Але, крім того, в звичайній роботі, в ремеслі, на що, як то кажуть, жити і сім'ю, сім'ю забезпечувати, ти займаєшся ремонтно-здоблюваними роботами. Ну, те, що сьогодні називають євроремонт. Так, я поєдную музику і таку роботу. Ти людина віруюча, християнин, адвентист. Що би ти ще додав до цього списку, крім цієї інформації, що є, ну, можливо, хобі чи захопленням, чи якоюсь, ну, важливою ідеєю в твоєму житті, що я не згадав? Ну, ти знаєш, Артем, як би я відповів, в принципі, ці дві галузі, які я займаюся, це є моя і робота, і разом з тим, і те, що мені подобається. Це є моє, як би, і хобі. Але ще хотілося б додати, я собі якось так, ну, так в житті склалося з плином часу. Я люблю вивчати вірші з Біблії. Я собі так стараюсь один-два вірша в місяць вивчати на пам'ять, тому що це допомагає в різних випадках життя, якихось неприємних, разом з тим і радісних. Біблія умудряє, навчає, тому, ну, можна сказати, це теж моє таке хобі. Ти народився у Дубно і виріс там? Це твоя батьківщина, так? Так, народився, виріс і там, і зараз проживаю. З своєю сім'єю, так? Так. Тобто ти дубенчанин, так? Як правильно, це правильно. Корінний дубенчанин. Корінний дубенчанин. Як ти згадуєш от своє дитинство в сім'ї? Кого, до речі, ти виріс? Хто твої батьки? Ну, і тато мій за фахом теж музикант, він закінчив Луцьке музичне училище ще по класу валторни. Так, ага. Ось, ну, мама так, можна сказати, ну, домогосподарка. В свій час вона хотіла поступити, вивчитись на медсестру, але це був такий час і просто не вийшло, тому що вона не була комсомолкою. Наскільки я пам'ятаю, вона розказувала. Ось так. Ти з дитинства, оце виховання, воно таке релігійне вже було виховання, так? Ну так, батьки ходили в церкву, нас з сестрою водили, і ми в цій атмосфері зростали і прививали нам. Це тобі подобалось? Чи, ну так, ну є та є? Чи, можливо, навпаки, не дуже подобалось? Якісь обмеження, знаєш, як в дитячому віці буває? Це не, ну, я не сказав би, що якісь обмеження були. Мені подобалось, тому що ми ходили в церкву, там були такі, ну, уроки для дітей. І Біблія там подавалась, викладалась на дитячій мові. Пам'ятаю, дуже так мені якось запало в пам'ять, коли були дитячі уроки, був такий слайд, нам показували, виключали світло, біблійні історії. Це дуже цікаво, і воно так запам'ятовувалось, і було цікаво. Ким в дитинстві ти мріяв бути? Якщо згадати. Ну, я пам'ятаю. У мене взагалі дідусь був слюсаром, зварювальником. От, я пам'ятаю, десь заходжу в гараж, чи там, де в нього ці різні були ті деталі, які він зварював, то я от мріяв, що я обов'язково стану зварювальником. Така була в мене одна з мрій. Потім якось пам'ятаю, до нас в Дубно приїхали каскадери, мотоциклісти. Мотоциклісти. Да, і, ну, і на мотоциклах, і на машинах, там вони різні трюки такі показували. То я настільки загорівся, що я вже буду каскадером. І так в дитинстві я багато ким захоплювався, що рік, то якісь були захоплення. Ну, але... Дивись, ти сказав, що тато твій музикантом був. Так, він за фахом був музикантом, але, ну, якби на життя сім'ї теж різними роботами займався. І маючи музичну освіту, і практикуючи десь музично, так? Так, в нього був такий, як він одружився, приїхав в Дубно на мамі, це десь
ну, це був 74-75 рік, він трошки в училищі в нас викладав, але там були проблеми з суботою, і він вже якби залишив. Зрозуміло. І пішов уже те, що називають, як кажуть, на роді на шабашку. Так, так. А от сам ти з дитинства, у тебе була схильність до музики? З якого віку це проявилось? Чи це тільки тоді проявилось, от коли віддали музичну школу? От там це почалося, як в смак входити? Ні, музична школа це вже була пізніше. Я пам'ятаю, музичну школу я пішов 8 років, мене батьки віддали. А це, може, десь з років 4-5. Вдома було фортепіано, я собі щось старався на ньому. Тебе щось вчив батько, чи ти сам сів? Я пам'ятаю, тато мене навчив гаму до мажор. Оце точно я пам'ятаю, як правильно підкладати пальці. Це він мене навчив. Ну, він так трошки грав, він сам духовік, але трошки навчив. Ну, трошки я підбирав. Але, ну, в принципі, вже в музичній школі мене навчили грати. Але схильність раніше була. Я навіть пам'ятаю, десь такий дошкільний вік. Ну, я не знаю, років 5-6 до нас в Дубно переїхали на служіння пастором сім'я Нейкурсів. Я пам'ятаю, Лідія Дмитрівна організувала такий ансамбль інструментальний. І всі урочисті вони грали. Ну, я вже нічого не пам'ятаю, але пам'ятаю ту музику і дуже любив слухати. Мені казалося, як вони грають, що я вже на небі. Саме інструментально. Так, да, я завжди десь так, не знаю, ну, мріяв, що я, ну, навіть не можу сказати, що я от буду грати там, але я дуже, мені дуже подобалося, в принципі, я. Це з цього почалось таке моє привиття до музики. Тобто в музичну школу ти пішов, в принципі, так, і готовим, і з бажанням, і ходив туди ти з натхненням. Так, да, от, до речі, знову згадалось, як я поступав в музичну школу, там, ну, якось там вже якісь треба було трошки якусь мелодію проспівати, слух провірали, ритм. А я кажу, може, я ще мелодію заграю. Кажуть, ні, Ігор, дякуємо, не треба. Я вже, мабуть, якусь там мелодію тоді підібрав. Ага, ага. А ти хотів на екзамені, на вступному, так? Ну, я хотів вже щось заграти, щось. Ще не вчився. Ну, якусь там, мабуть, дитячу пісеньку заграв. В самій музичній школі ти по класу фортепіано, так, відразу? Так, да, по класу фортепіано, але з часом ще треба було взяти додаткові інструменти, я ще на трубі трошки вчився. Ще й на трубі трошки? На трубі трошки, ну так. Коли ти закінчив музичну школу, як це відбулося? Ми поговоримо за мить. Ми продовжуємо програму «Інша сторона», у нас в гостях Ігор Трофимюк. Ігор, твоє взагалі от музичне життя, це можна сказати, що музика – це є, ну, те, що є змістом твого життя? Ну, я не можу сказати, що весь зміст мого життя – тільки музика. Дійсно, це важлива справа, яка мені подобається, це служіння, але також і моя сім'я, і виховання дітей. Угу. Це теж не менш важливо, можливо, і більше. Сам ти, от що мені кілька таких, знаєш, узнати, от як у музиканта, що для тебе от сама є музика? Що, чим вона для тебе є? Багато можна говорити про це. Мені якось прийшло на думку, що добре, коли музика є прославлення Бога і очищення людської душі, це сказав Йоганн Себастьян Бах. Ну, для мене музика є взагалі вираження. Іншими словами, музика – це є якби вираження життя в звуках. За допомогою музики можна передати багато чого. В принципі, все можна передати. Все, так? Да, іноді мені легше передати це в музиці, як можливо сказати. Особливо, що торкається такої емоційної сфери, духовної. Ось. Сам ти не просто музикою займаєшся, так? Ти, ну, ти маєш працю, ти займаєшся от тою ремонтно-здоблювальною роботою, так? Ремонти приміщень, те, що називають євроремонтом. Ну, це для тебе, що для тебе з цих двох діяльностей більш, як кажуть, до душі і важливіше? А я думаю, 50 на 50. Так, і сама та робота, вона є творча.
Тобто мені і те подобається, і те, тільки в одному більш руки, ну, таку мають нагрузку, а в іншому, в другому більш така йде вже розумова нагрузка. Тобто іноді добре займатися тим, відпочиває голова. Зрозуміло. Або наоборот. І ти, я ще знаю, що ти вкладаєш свої кошти, які заробляєш, також в власну студію. І власні записи, які ти робиш, так? Фонограми, музичні твори якісь. Ну так, щоб зараз писати музику, звісно, треба хорошу апаратуру. Тобто це все потребує коштів, так? Так, як я вже цим займаюсь, то я просто змушений в це вкладувати, тому що цифрова музика, вона теж потребує. Потребуєте техніки, так, вкладення. Техніка. Наскільки для людини, взагалі, для особистості, для розвитку особистості важлива музична освіта? Чи це обов'язково, чи це чисто так, є схильність до цього? Ну, добре, немає, можна обійтись. Ну, я думаю, як професійно займатися, освіта ніколи не завадить цьому. Але іноді буває, що людина має здібності, і вона може вже самотужки розвиватись. Ну, є таланти такі, є таланти, ну, звісно, самостійно освоюють. Звісно, є дуже багато талантів. І співають, і є такі, які не знають, де, як кажуть, пишеться нота до, але вони прекрасні, талановиті люди, співаки і музиканти. А добре взагалі, як на твою думку, от людині з дитинства може, коли виростає, освоїти якийсь музичний інструмент? Навіть якщо не дуже цього хочеться. Знаєш, як можна, батьки, там, часом, ти маєш мати от одне з усіх, також от, обов'язково ти маєш навчитися на музичну школу там хоча б закінчити. Ну, часто так буває, що діти просто не хочуть. От, та, ми всі маленькі, знаєте, коли приходиш з такої середньої освітньої школи, і всі друзі йдуть десь в якісь ігри грати на двір, а тут треба сидіти і грати, не хочеться. Але з руками... Коли люди виростають, а в свій час покидали музичну школу, то я знаю багатьох, що дуже жаліють і починають вже самі опановувати інструмент. Тому, ну, хотілося б таку пораду сказати, що як іноді діти лінуються, то треба, щоб батьки наполягли, а діти їм потім скажуть дякую. Знаєш, зазвичай вважають, що еталон музики, от коли під словом музика взагалі, дуже часто мають класичну музику. Рідше вже, так скажемо, якісь сучасні види музики. Як на твою думку, дійсно це так, що от класична музика – це найкраще? Ну, так склалося, що музика має таких 4 основних компоненти – мелодія, гармонія, ритм і динаміка. Ну, і саме в класичній музиці ці всі 3 фактори є в таких гармонійні взаємодії в таких, ну, ідеальних, як би можна сказати, пропорціях. А знаєш, є така думка, от я чув, що музику часто, саме класичну музику вважають, що це також і еталон, або навіть скоріше так, що люба класична музика – це духовна музика. Це можна цим погодитись? Чи, як, ні, ну не обов'язково духовна, тому що, ну, різні жанри музики є. Ну, от ми знаємо, що от, якщо Бах писав духовну музику, але чомусь і в його час називали сучасники. Як неможливо такої музики слухати, називали це музика хіба що для футболу. От, навіть так. Так, здавалося, тому що не розуміли. Є різні жанри, різний... Коли пише композитор мелодію, музичний твір, він, ну, може передавати різні, ну, різні в музиці. От я, тобто вона може бути і лірична, і мелодійна, так само вона може бути і жвава, динамічна, ну то різні настрої або та, якісь, ну, явища. Напевно, тому часом людям навіть важко слухати класичну музику, тому що її, напевно, можна більше порівняти з якоюсь, ну, розповіддю, книгою, тому що автор робить її, певно, як розповідь. І правильно, як я розумію, що її навіть можна часом, ну, класичну музику треба навіть вміти читати. Ну, в такому розумінні, так, переносному. Так, дійсно це так. І не завжди, ну, розуміють. Тому що, ну, часом здається, якась там
набір звуків, какофонія. Хоча є ця мелодія, але людина це не вписується. Є простіший вид музики, який людині простіше сприймати. Є класична музика, яку ми знаємо, як війшли в шедевр світової класичної музики. А є такі твори, що вони дійсно і важкі для сприйняття. Mm-hmm. Це теж класична музика просто. Не все може бути шедевром навіть mm-hmm. із класичної музики. Mm-hmm. Про твої музичні уподобання і про поєднання це все з твоїм духовним шляхом ми поговоримо за мить. Ми продовжуємо спілкування з Ігорем Трофиміком в програмі «Інша сторона». Ігоре, твої особисті уподобання, які в найперше, мені цікаво, в класичній музиці. Хто, на твою думку, для тебе особисто, з композиторів, найбільш приємний, сприйнятливий, найбільш ти його поважаєш, найбільш ти його відчуваєш, розумієш? Мені подобається дуже музика Бетховена, Моцарта, Шопена, Рахманінова, багатьох інших. Угу. Також, але от подобається ця музика. Скажи, в кожній класичному творі, тому що це високий такий, це музика, можна так сказати, що це музика в ідеальному своєму вираженні, так? От класична музика в поєднанні всього. Чи кожна класична музика є, чи кожний класичний твір є від Бога? От коли композитор творить? Я думаю, що здатність творити, вона є від творця, від uh-huh. Бога. І тільки людина наділена цим даром. Uh-huh. Тому я думаю, коли людина старається передати щось добре, світле, то це є під натхненням Бога. А це нічого, що, наприклад, я знаю, Бетховен, деякі його твори були написані навіть у Моцарта, реквієм, так? Наприклад, написані в дуже надзвичайно таки в депресивному глибокому стані. І в той же час вони, їх слухаєш, вони і передають цей стан, і ти можеш сам, заразитись цим станом. От музика... Її треба краще підбирати по стану душі, як ти зараз відчуваєш, чи краще не слухати ту музику, яка не дуже гарний стан передає? Наскільки я знаю, є така думка, що іноді якісь є переживання, можливо, якось немає настрою під впливом певних обставин, то добре таку трошки мінорну, ліричну музику послухати, і вона mm-hmm. наоборот допомагає. Uh-huh. Ніж там весела, вона буде недоречною, вона буде дратувати. Uh-huh. А як ти відносишся особисто до інших стилів музики, які вже є створені в історії, крім класичної? І музика, особливо вона багата стала в 19-20 століття, різні напрямки. Я вже мовчу про сьогоднішній. Таке поєднання різних стилів буває просто... Як багато є різних смаків, я теж маю якісь свої смаки, щось мені подобається, щось не подобається. Подобається і класичні твори, і сучасна музика. Uh-huh. Не всі стилі, не всі я розумію стилі, тому що є музика різних народів, щось нам ближче, щось uh-huh. від нас далі, ми не все розуміємо. Але я позитивно відношусь до uh-huh. всього, що є. Головне, щоб це дійсно не руйнувало наш розум, не віддаляло від Бога прослуховування такої музики. А що музика може дійсно руйнувати, як ти кажеш, розум, якось людину опускати духовно? Звісно, так воно є, коли таку музику слухати. Uh-huh. Якась, те, що можна як назвати, деструктивна, руйнуюча. Так. Угу. Для тебе особисто, як для людини, яка сама творить музику, так? Як для тебе цей момент? Ти свідомо приходиш, сідаєш, так, я зараз буду
робити музику, включив, написав. Чи це таке, як приходить, як кажуть, натхнення згори? Ну, мені приходиться часто якби просто аранжування створювати, робити фонограми. Ну і головне, чим я керуюсь, навіть таке основне правило, ну, якби в аранжуванні, що перш за все потрібно вивчити текст. Угу. І вже щоб музика допомагала розкрити глибину тексту, а не наоборот. Угу. Ну, умалити її. Так. Ну, якось його, співпадати з ним. Так. Не тому що такі, ну, якісь слова, про що текст, так само, ну, відповідний вже якось стиль, характер, mm-hmm. навіть гармонія, чи мажор, чи мінор, воно mm-hmm. повинно відповідати mm-hmm. цим словам. Mm-hmm. Ти сам надаєш який перевагу? Мінорним, мажорним в стилю музики чи пісням? Стараюсь мажорним, але більш можливо получається мінорним. Але мінорним не в тому сенсі, що сумним, а таким, ну, ліричним. Ага, ліричним. Так як вона, ну, не знаю, для мене, як я там які такі твори, угу. ну, якби створюю, то вони в мене такі більш ліричні, угу. мінорні виходять. Угу. Ти приймаєш... Але стараюсь і мажорні, ну, дивлячись, що ти хочеш передати цією музикою. Ну, так. Взагалі, а от можна створити музику, коли у тебе такий поганий настрій, але створити через силу веселу, радісну, мажорну? Ну, я думаю, то, можливо, не настільки настрій грає роль, як натхнення. Угу. Іноді буває, стануться якісь такі обставини і щось дуже неприємне, і саме це тебе підштовхує написати якусь мелодію. Uh-huh. Або навпаки, ти думаєш про щось вже з іншим характером, щось веселе, чи ти щось пережив, uh-huh. щось радісне. Uh-huh. Тоді вже і така ось мелодія виходить. Uh-huh. Тут натхнення. Якщо натхнення, воно приходить, це, я думаю, ну, настрій може бути різний. Дивись, я хочу ще узнати тебе. Ти людина віруюча. Ти віриш в Бога. Зрозуміло, що ти віриш також, ну, в тому сенсі, що він є і він діє в нашому світі, також і в темні сили, в диявола, сатану, так? І що між ними йде, точиться тут, в нашому світі, боротьба. І знаючи, яке величезне місце в житті людей займає музика, чи правильно буде сказати, на твою думку, з твого досвіду, що буває музика натхненна Богом, а буває музика натхненна дияволом? Ну, я думаю, так і є. Це по чому можна визначити? Ну, як дійсно? Я думаю, реально. Визначити, як написано в Біблії, по плодам угу. пізнаєте людей. Я думаю, вже дивитись, які, ну, якби плоди, яке життя, який напрямок життя людей, музикантів, який спосіб життя вони ведуть, коли вони займаються музикою. Що вони думаю, цим пропагують? Це накладає відбиток. Угу. Що вони пропагують, що несуть? Ось, що вони пропагують, я думаю, угу. це їх, ну, якби і зовнішній вигляд, і їхній образ життя угу. свідчить те, що всередині угу. показує, ну, те, що, ну, якби та. Виявляється наружі. У тебе є якісь особливі, ну, такі прихильності от сучасній музиці, християнській музиці, що ти для себе от виділяєш? Оце мені подобається, цей стиль, це наповнення цих там музикантів, гуртів. Ну, так виділити важко сказати. Ну, з кожним роком завжди якась є цікава музика, трошки міняються стилі. Ну, і в тому всьому я якось стараюсь теж за цим слідити, дивитися, тому що сам, ну, займаюся аранжуванням, ну, і брати якусь золоту середину з цього. Uh-huh. Uh-huh. Краще, тому що час міняється, не можна залишатись 10, 20, 30 років назад. Але з цього вибирати таку золоту середину, щоб воно було і сучасне, і разом з тим, і, ну, і допомагало дійсно, ну, не втратити, так як я християнин, uh-huh. такого, ну, щоб ця музика не втратила лиця духовного. Угу. Слухай, а ти сам слухаєш звичайну просту музику, пісні не християнського змісту, або не християнських авторів, або, ну, скажімо так, які не позиціонують себе саме як от
автор християнської музики і пісень. Просто називається світський. Може, та людина собі, кажуть, в душі вірує, ходить в церкву там, але він професійний музикант, він співак, є у нас в Україні багато, там, закордонні. Таку музику, звичайно, таку слухаєш? Так, звісно, слухаю. Коли воно позитивне, талановите, то талановито створене, звісно, слухаю. По якому критерію ти визначаєш, от просто ж ти її слухаєш? Вона просто подобається, гарна гармонія, гарно професійно зроблене аранжування? Чи це якісь критерії? Ну, да, так, так, як музикант, я більш так, коли говоримо не християнсько, да, я дивлюся, так конструктивно мені цікаво, як зроблене аранжування. Ну, і не тільки це можливо, одне тільки з таки, одна з причин. Uh-huh. Мені подобається мелодія, uh-huh. також і слова, і це все в сукупності, і аранжування, і виконання, якби. Uh-huh. А може людина, яка є християнин, який принциповий, ідейний християнин, так? Він є музикантом, чи може він займатися от світською музикою? Я приведу приклад. От у нас є український співак Віктор Павлік, так? Він також ну, світський співак професійний, в той же час він позиціонує себе як людина віруюча, християнин, у нього там альбом є повністю християнський. В той же час він виступає просто на сцені як співак звичайний, співає там про кохання, про, там, про відносини якісь, так? Ну, в основному це про кохання, так? От. Християнин може от музикант, співак собі будувати якусь кар'єру, на твою думку, в музиці, яка не стосується. Ну, я би так відповів. Чи можна назвати пісню, коли там немає слова Бог, що вона є погана? От, чи так. Є не християнська? Так. Коли пісня про кохання, про щось добре, яка несе позитив, щось угу. для збудування, а не для руйнування. Угу. Чи просто розповідає досвід так, якийсь там? Чи якийсь досвід, чи пережити, угу. пережити щось. Так і має бути. Таке і має бути. Ну, це, власне, музика, власне, щоб передати життя людей. І це життя складається з різних речей. Навіть якщо ми візьмемо народну так, музику, так. вона багато що передає. Ну, а коли я хочу життя. Передати, наприклад, ну, не знаю, явище природи якесь, uh-huh. джерельце в горах, uh-huh. або, не знаю, вітер, uh-huh. якусь пору року. Uh-huh. Буревій, наприклад, да. якийсь. Про що я це свідчу? Що Бог творець, Бог це все створив, якби. Uh-huh. Хоча там, чи можливо, це така, ну, це пісня, навіть слова, але там нема слова Бог, це uh-huh. Боже творіння. Uh-huh. Це ти знаєш, я по власному досвіду, скажу, що є часом музика, пісні, сучасні пісні, які, не згадуючи про Бога, я навіть не знаю, що це, чи ця людина, може навіть знати, що ця людина не є християнином. Або в пісня, який нема Бога, вони щось таке пробуджують всередині якусь таку думку, асоціацію, як мимоволі думка чомусь до Бога звертається, до духовних речей. Є такий ефект. От ми і знову от можемо повернутися знову до класики. Коли ми слухаємо класичну музику, ми навіть згадували, що це музика як від Бога. Угу. Там немає слів. Але коли ми слухаємо цю музику, ми у нас самі такі піднесені угу. емоції, думки, стан душі. То це свідчить тільки про одне, що вона, що автор, ну, і вона є натхненна Богом. Угу. Скажи, ти можеш назвати Бога, що він музикант? Ну, він створив музику. Так він, так можна сказати. Угу. Це одна така частинка його єства, маленька. Для тебе, як для людини віруючої, і от цікаво, от саме з точки зору от музиканта, ким для тебе є Бог? Творець, життєдавець. Та особа, яка завжди зрозуміє, яка завжди зацікавлена, щоб допомогти, угу. підняти. Для тебе, як для християнина, ким для тебе є Ісус Христос?
друг, який ніколи не зрадить, який має велике терпіння. Угу. Для тебе, от для людини віруючої, для тебе, чим для тебе є священне писання, Біблія? Дороговказом, основою. Угу. Тому що як забрати Біблію, в Біблії написано, ну, хто ми є, звідки ми, і дійсно такі важливих три питання відповідає. Угу. Звідки ми, хто ми, звідки ми є і куди ми йдемо. Угу. Біблія дійсно дана нам для того, щоб змінити характер за допомогою прочитаного під впливом Святого Духа і приготувати нас, відновити наші відносини з Богом, які загублені. Угу. Ще кілька питань, таке невеличке бліц-опитування. Я хочу у тебе знати, який у тебе є улюблений біблійний герой, якщо він є? Багато є. Я б не сказав би, що є один улюблений, тому що ну, в кожному є що повчитися. Uh-huh. Я ну, так не можу виділити. Uh-huh. Зрозуміло. Що ти, який ти вважаєш свій у тебе, як ти бачиш, головний недолік, який би ти хотів подолати? Ну, найперше, що мені так спало на думку, то те, що я ну, запланував, то зразу і робити, щоб, ну, не відкладати. Не відкладати. А то іноді так напланую, але так трошки відкладаю. Угу, угу. Зрозуміло. Такі накладки получаються. Угу. Якість, яку за яку ти найбільше цінуєш свою дружину? Доброта. Те, що вона мене дуже любить і сприймає з моїми недоліками, таким, як і я, але дуже любить. Угу. Угу. Є у тебе для от, девіз по життю, з яким ти йдеш? Так, девіз є. І це девіз бути інструментом в Божих руках. Тому що я знаю, що Бог, коли творив нас, Він для кожного з нас мав вже якісь плани. І я хочу, щоб те, що заплановано Богом, щоб Він і здійснив. Угу. Щоб я йому не заважав, а допомагав в цьому. Угу. Що для тебе є найбільшим щастям? Найбільшим щастям, ну це, мабуть, комплекс. Угу. Комплекс, ну, декількох факторів. Це і ну, мир і порозуміння в сім'ї. І також, ну, щоб я реалізувався як людина, як, uh-huh. як музикант, тобто uh-huh. мав успіх в цьому. Зрозуміло. І служіння для Бога, гра, люблю приймати участь у різних uh-huh. програмах, і записах, uh-huh. таких проєктах. Ну, одне з цього. Що ти скажеш найперше, коли ти станеш перед Богом? Ну, це будуть просто слова вдячності. Угу. Не знаю, що скажу. І таке, все-таки ще одне останнє запитання задам. Яку би ти пісню от особисто хотів заспівати, чи твір музичний виконати, от, опинившись перед Богом, для нього? Коли до цього прийде час? Таке, що на думку спадає. На думку спало мені. Ну, не знаю, чи це буде така, ну, правильна відповідь, чи пряма на це запитання, але пам'ятаю в дитинстві, коли я якось сам залишався, і мені було страшно, був маленький, мені допомагало, коли я співав, такі ще були російські псалми Сіона, і така пісня «Славті Бога». Угу. «Славті Бога, славті в піснопенні». І коли я співав куплет і приспів, в мене всі дитячі страхи пропадали. Угу. Ну, в мене така відповідь. Юр, я дякую тобі за спілкування. Я бажаю тобі успіху в праці, в тому, що стосується земної праці, в заробітку коштів, в забезпеченні сім'ї, щастя для в сімейному житті. І щоб твої дари, таланти в музичній сфері, вони
постійно безупинно реалізовувалася, вдосконалювалася. Я дякую тобі за твою постійну допомогу в нашій роботі, також на телеканалі, в участі в програмі «Джем», яку ти як аранжувальник супроводжуєш фактично кожний випуск. І щоб би Бог благословив в тому, що ти, що є твоєю тим девізом, щоб він реалізовувався в житті, і те, що ти хочеш заспівати Богу, щоб ти йому заспівав там перед ним. Дякую ще раз. Щиро дякую. Дякую, що запросив. За все слава Богу.